проекту постанови про створення ТСК з перевірки обґрунтованості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Питання про проект постанови відповідної було розглянуто Комітетом з питань регламенту ще 15 травня 2015 року минулого, тобто більш ніж рік тому назад. І було звернення до авторів відповідного проекту постанови, одним із яких є і лідер фракції «Батьківщини», про те, щоб усунути недоліки, які недоліки цієї постанови, які унеможливлюють її розгляд у залі Верховної, на нашу думку, унеможливлюють розгляд її в залі Верховної Ради України. Зокрема, йдеться про недотримання принципу пропорційного представництва депутатських фракцій у складі комісії. Крім того, є такі елементарні питання. До складу комісії пропонується включити народного депутата Насалика, який наразі народним депутатом вже не є. Пропонується включити народного депутата Добродомова від фракції БПП, який членом відповідної фракції вже не є, і так далі. Тобто більше ніж рік ці недоліки не усуваються. Тим не менше, з глибокої відчуття глибокої поваги до авторів відповідної постанови, ми не пропонуємо повернути її без розгляду автора ініціативи. Все-таки пропонуємо її доопрацювати і, можливо, після цього розглянути в залі.